Продовжимо говорити на цю тему із нашим гостем. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Добрий день, студія, вітаю вас, героям слава, дякую, що запросили. І от щойно ми говорили з моїм колегою про Бахмут, він розповідав про новини звідти. І протягом минулого тижня українські збройні сили звільнили від окупації майже 18 квадратних кілометрів території і на сході та півдні України. І звідти, саме з ділянки Бахмуту, з'являється інформація про те, що росіяни стягують туди найбільш боєздатні свої підрозділи. ДШВ, спецназ. Я так розумію, що вони вимушені знімати ці підрозділи з інших ділянок. От на що це вказує, на вашу думку? Так, дивіться, це вказує на великий шпагат, в якому зараз знаходиться російська армія. Дивіться, що вони роблять? З півдня забирають частину своїх самих боєздатних військ, затягують їх на схід, Куп'янськ, Лиман. В них розрахунок який? На півдні, кажуть, у вас там дуже класні міні-загородження, там різні інженерні фортифікаційні споруди, окопи, траншеї. Вам багато людей не треба, ви тут впораєтеся. На сході таких ось фортифікаційних споруд немає, і тому там треба більше кількість, чисельність ресурсу людського. І там, до речі, вони планують, ну теж планують, вони вже січня місяця намагаються активно там рухатися, нав'язувати якусь свою ініціативу, показувати, так ми ж теж можемо наступати, ми зараз покажемо. І другий задум, вони намагаються теж також взяти в шпагат наш Генштаб. Вони розуміють, що у нас, ну, дійсно немає там переваги в живій силі, в техніці. Вони розуміють, що якщо створити точку напруги в іншому місці, то наш Генштаб повинен реагувати і забирати туди також частину своїх військ, резерви, і таким чином просто знесилити нашу наступальну операцію. Але Генштаб бачить, він це все змальовує, і на ці провокації не ведеться, і продовжує методично довбати оборону росіян на півдні і стримувати їх на сході. Пане Іване, а от вагнерівці у Білорусі, про яких вже пишуть, з'явилися звістки, що вони все ж таки доїхали північний кордон. Їхня чисельність не така, щоб вони могли здійснити наступ. Але все ж таки, які задачі вони там можуть виконувати з того боку на тій ділянці нашого кордону? Саме ці підрозділи вагнерівців. На що їх націлюють? Для чого вони там? Да, питання зрозумів. Дивіться, я бачу стратегічно дві мети. Перша, з якою мету, ну, навіщо Лукашенко взагалі забрав їх тут? Перша, це інструкторська діяльність, оскільки ми всі повинні з вами знати, що, то ми знаємо, білоруська армія, вона просто нуляча, вона стерильна. За 70 років після Другої світової жодного бойового досвіду. Ну, там, афганська кампанія взагалі не рахується. Зрозуміло, що Лукашенко там має певно там сентименти на цю тему, і йому треба хоч якось свою армію підкачати. І ось вони випустили, як йому здається, класних тренерів, які отримали свій досвід на крові українців, вбиваючи українців. І таким чином хоче навчити свою армію премудростям ведення бойових дій. В місті, поза містом, проходження мінних полів, авіація, протитанкова історія. Тобто хоче навчити свою армію. Це раз, ну, інструктори. А друге, я нагадаю вашим глядачам, коли рухався цей мятеж на Москву 24 червня, то багато хто забув, що в той же день були одномоментно звернення від білоруських патріотів, які сказали, ми йдемо, Лукашенко чекає, в Мінську ми там зустрінемось. Я думаю, він також злякався цієї історії. І інша функція вагнерівців – це буде його особиста охорона, ну, лукашенківська, з боку ПВК «Вагнер». Але, ну, подивимося, скільки охорона може з'їсти свого патрона. Не можуть вони виконувати диверсійні задачі? Можуть, але дивіться, ну, Лукашенко це чудово розуміє, і ми з вами розуміємо, що якщо тільки перші диверсійні загони Вагнера почнуть там хоча б трохи хитати нашу оборону, зрозуміло, про наступ, про окупацію не йдеться. Наші війська дійсно там зробили класну оборону. А ось так зайти десь, ну, не знаю, там на пів кілометра, на кілометр, там знищити, ну, на якийсь блокпост наш, або там встановити міни для того, щоб підірвався наш патруль. Це вони можуть. Але в такому випадку Україна повністю собі може розв'язати руки і почати знищувати інфраструктуру Білорусі. Просто, причому так, дуже-дуже правильно, і наші західні друзі нас в цьому підтримують. Я думаю, Лукашенко це розуміє. І принаймні на цьому етапі, мені здається, що, ну, диверсійних акцій з боку Білорусі не повинно бути. В
втрати ворога. От про що свідчить таке рішення Держдуми підвищити мобілізаційний вік до 65 років? Чи пов'язано це з втратами на фронті, чи це така кадрова криза? Я думаю, це пов'язано із втратами і з неможливістю поновити ці втрати. Люди банально не йдуть. Кожне місто Російської Федерації вздовж та поперек завішено цими лозунгами «Приході, служи, мужик, ти служи», да? Але ну, не працює. Вони самі росіяни кажуть, що гроші обіцяли великі, а нічого не дають взагалі. Там, каже, кидають на гроші, і вони самі це визнають. Людей мало, і навіть вже в російських пабліках була така інформація, що якщо людина приходить до там, цього, там, центру комплектування російського, до військомату, неважливо, який називається, і сам же прийшов, і в нього немає СНІДу, то вважається, що о, вже непоганий кандидат, можеш служити. І от на сьогодні давайте поговоримо про приємне. Олексій Резніков анонсував засідання Рамштайну. Які ваші очікування, прогнози? Що можемо отримати? Почуємо про F-16, про Атакамс? Я думаю, швидше за все, на Рамштайні буде поточна історія, але поточна дуже важлива. Це засоби розмінування. В першу чергу це і техніка розмінування, і спеціальні пристрої, там, яких називають бангалорські торпеди, ну, по-різному. Оскільки мінні поля російські надзвичайно, вони там 15-25 кілометрів в глибину. Просто люди повинні зрозуміти, деякі люди в день і половину такої дистанції не проходять, да, коли на роботу йдуть та назад, а наші військові такі, таку відстань повинні пройти, і вони поступово йдуть. Я думаю, що про антимінні ці історії піде розмова, про додаткові снаряди, про все поточне, без чого не можна продовжувати український наступ от на даний момент. А Атакамси та F-16, то таке дуже велике політичне питання, воно в Рамштайні, мені здається, не буде підніматися. Чому спитала? Тому що у Пентагоні кажуть, що головна мета – пріоритетні потреби Збройних сил України. Головком Залужний називав саме ці пріоритети в нещодавньому інтерв'ю в «Вашингтон-Пості» саме для контрнаступу. От з чим це пов'язано? Чому відтягують? Таке потрібне для Збройних сил, для успіху Збройних сил. Дивіться, війна йде у нас, не у них. У них є поточні потреби, у них там міграція, у них інфляція, у них економіка просідає, у них там туристичний сезон, у них спека в Сполучених Штатах. Тобто для них їхні питання є найбільш болючими. Війна йде в нас. F-16, Атакамс, це ну, чисто політична історія. Там президент Байден вагається, давати, не давати. Хоча там я бачу його виступи в попередні роки, коли він не був президентом, був набагато рішучим. Тому я тільки це ну, роблю коннект, що це політика. Да? Він вагається, чи не з причини, це якусь там ескалацію додаткову, хоча здавалося б, куди ще ескалювати. Ну, тільки в напрямку ядерної зброї, бо там адепти ядерного Євангелія кажуть, що це буде червона лінія остаточна. Путін там почне бомбардувати міжконтинентальними балістичними ракетами Європу і Сполучені Штати. Можливо, вони через це бояться. Не забуваємо, що є ще велика бюрократія в Сполучених Штатах. Навіть коли політично вирішено про F-16, починається, а хто буде тренувати, а на яких літаках, а яка військова частина або військове з'єднання дасть ці літаки, а ми не можемо, наші літаки старі, там, да, там, а на якій базі, а де українці будуть проживати, а хто їх буде годувати. Тобто багато таких бюрократичних питань поточних, які теж гальмують цей процес. Будемо сподіватися, що буде позитивний все ж таки результат. Я вам дякую, що доєдналися до нас. Дякую вам. І за цікаву розмову. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.